На ділянці дороги Мукачево-Рогатин в межах села Сільце габаритна техніка працює без зупину, однак рух для автівок не перекривають. Пропускають транспорт однією смугою по черзі. Водії кажуть, до таких незручностей за кілька тижнів вже звикли, однак не нарікають. Навпаки, тішаться, що нарешті цей шлях взялись ремонтувати. Вирівнюють, ріжуть, зрізають, все, щось роблять. Слава Богу, що ремонтують, да. Що хоч щось роблять. Це вбито один ярд. Самою вбитою за залужом був, а це якось друге місце було вбитою за залужом. Ми цього чекали вже давно. 30 кілометрів треба їхати півтора години. Я сам живу з силової Великих Кум'яти. І цей же підрядник робив там дорогу. Уже пару років дорога хороша. Хороша. Ну, а будемо бачити, що зроблять. Якщо подачі дозволить, то надіємося, що буде хороше. Водії сподіваються, що ремонт буде якісний, а поки готові терпіти тимчасові незручності. Тим часом інженер фірми-підрядника ШБУ-77, що виграла тендери на відновлення цієї ділянки, каже, роботи виконують за німецькою технологією холодного ресайклінгу. Холодний ресайклінг – то технологія, за якою старий дорожній одяг переробляється з додаванням нових кам'яних матеріалів, емульсії бітумної та цементу. В цьому шарі дорожнього одягу, який ми робимо основи, там є цемент. Враховуючи те, що всі фури, які, ну не всі, ну дуже багато фур, вони йдуть з перевантаженням, то для того, щоб не було колії, треба знизу мати щось таке з цементом. Ну, тобто шар дорожнього одягу, який укріплений цементом. Загальна товщина покриття разом з основою буде до 35 сантиметрів, з них 13 безпосередньо асфальтобетонне. Загальна товщина цього шару 22 сантиметри. То є основа дорожнього одягу. На цей шар ще буде вкладено вирівнюючий шар з асфальтобетону дрібнозернистого 8 см. І поверх нього буде ще щебенеомастичний асфальтобетон товщиною 5 см. Хоч цю дорогу і ремонтують за державні кошти, всіляко сприяють роботам і в районах. Зокрема, в Мукачівській РДА кажуть, дороги мають бути якісними, адже це обличчя району, а тому теж неабияк зацікавлені в їх відновленні та сприяють підрядникам у роботі. Мукачівська РДА нам допомагає чим? Нам потрібні площадки для того, щоб складувати кам'яний матеріал для відсипки дорожнього полотна, ну, дорожній одяг. Вони нам допомагають цими площадками. Ну, а також нам потрібні місця для забору води, бо ми працюємо з водою, теж дають нам такі місця. Фірма-підрядник, яка працює на вказаній ділянці, дійсно відповідально підійшла до робіт, каже заступник начальника служби облавтодору Закарпатській області. Ділянка ця, на яку підписаний зараз заключений вже договір, ділянка складає 10 кілометрів, близько 10 кілометрів. Роботи зараз виконуються на цій ділянці. Я думаю, що якщо будуть сприятливі погодні умови, то близько кілометра за два дні, кілометр однією смугою в середньому проходить асфальтоукладальник. І ну, за два дні це кілометр двома смугами, я думаю, що ми будемо робити. Понад 220 мільйонів гривень виділено у 2019 році на ремонт 30 кілометрів дороги Мукачево-Рогатин. Після підписання угод у всіх напрямках розпочнуться роботи. Їх якість та масштаб Закарпатці оцінять згодом. Загалом на всі дороги краю передбачена рекордна сума – 620 мільйонів з дорожнього фонду. Благодаря нашим депутатам, які постійно держать руку на пульсі, постійно допомагають нам це Лунченко Валерій Валерійович, Утьовка Василь Васильович, Горват Роберт Іванович. Звичайно, і місцева обласна державна адміністрація. Я закликаю всіх закарпатців, щоб брати активну участь у контролі над цим будівництвом. Давайте правову оцінку і допомагайте мені, як замовнику, вести контроль над будівництвом, щоб ця дорога була дійсно європейською дорогою. Роботи ж на цій ділянці протяжністю 10 кілометрів планують завершити вже за місяць за сприятливих погодних умов. Повинно робитися, ми ж йдемо до куди? До європейського майбутнього, правильно? В Європі дуже чудові дороги. Так повинно бути і в нас, правильно? А тут дорога міжнародного значення до кордонів веде. Ну, я сподіваюся, що зроблять і приїду осінь або наступного року, проїду по добрій, чудовій європейській дорозі.